Це правда. Я справді хочу сказати декілька слів про феномен, чи, як ви сказали, парадокс Зеленського. От ми не могли в редакції зрозуміти, це феномен чи парадокс. Ну, в даному що випадку це подібні слова, це синонімічні речі. Розумієте, без відповіді на це питання, я думаю, що ми просто не зможемо збудувати правильної стратегії для майбутнього України, особливо для майбутнього патріотичного табору. Я думаю, що в основі перемоги Зеленського, ну, крім технологій, звичайно, були технології, був кінофільм цей відомий, який я не дивився і не буду дивитися, був 95-й квартал, там діджитал технології і так далі. Я думаю, що в основі перемоги Зеленського лежав значно глибший фактор. І оці дані, які ви вивели, особливо по Заході, частково це підтверджують. Я думаю, що Зеленський в 2019 році попросту зіграв на одній єдиній речі. Він озвучив, що влада, яка прийшла на крові Майдану, попросту обманула людей. Він це не сказав дослівно, але вся його виборча кампанія, якщо ви проаналізуєте, була пронизана звинуваченням вищим посадовим особам, які були при владі, приблизно так, ви обманули людей. І я вам навіть скажу, де був переломний момент, який заставив суспільство масово в це повірити. Це було оприлюднення в 2017 році електронних декларацій чиновників, суддів, депутатів і так далі. Вони не заробили свої статки за п'ятого президента. Ні, вони це зробили значно раніше. Але оприлюднення їхніх статків після таких трагедій, після такої ціни, яка була заплачена на Майдані, після всіх тих невиконаних обіцянок жити по-новому, в суспільстві зібралися воєдино і люди повірили. Безвідносно, я ж кажу, безвідносно до того, як ми ставимося до Зеленського. Я неодноразово говорив, в тому числі, в цій студії, це не мій герой. Я за нього не голосував, я не вважаю, що він добрий президент. Але в основі його перемоги лежав саме цей фактор. І потім були технологічні додатки. Він, ставши президентом, значно рідше, ніж Порошенко, появлявся на телебаченні. Він не дратував своєю появою щоденними ефірами. Він досить технічно і вдало перекладав те, що мало вдарити по ньому, та інших людей, там, Єрмаків і других. Ну, справа в тому, що всі глави адміністрації усіх президентів були громовідводами. Табачник, Балога, там, Литвин і так далі. Так? Просто Зеленський, як телевізійний актор, вдало перекладав свою відповідальність на них. І як Зеленський скористається цим всім, для мене це є великий знак запитання. Тому що прийшов він до влади з філософією «какая разниця». І так він ішов приблизно півтора року. Але, друзі, з початку цього року ситуація почала дещо мінятися. Чи це є випадковість? Чи це є якісь окремі речі, там, Медведчук, санкції і так далі, тому подібне? Але соціологія ж чітко зафіксувала, рейтинг довіри до нього почав підростати. І кількість людей, які почали вважати, що країна рухається в правильному напрямку, зараз чверть, а була 17%. Отже, питання, чи він має візію, моя відповідь, на сьогодні немає він візії. Чи має він команду? Немає. Але він зіграв, підкреслюю ще раз, на тому, що влада після Майдану, розумієте, Майдан збудив, як і перший, як помаранчева революція, і другий Майдан, збудив невиправдано високі очікування. До тих, які прийшли до влади після Майдану, вимоги були на три порядки вищі. І треба було бути кристально чесними. А влада не була такою. І він в 17-му році, я впевнений, що він рішення прийняв, приблизно в середині 17-го року йти в президенти. Тому що він побачив, на цьому, на чому можна виграти. Чи він цим скористається? Ще раз кажу, для мене це великий знак запитання. Але динаміка його розвороту для мене також є очевидна. Він розвертається не в руську сторону. Він розвертається ближче сюди. Може він застряне посередині, може він провалиться. Але поки що соціологія тільки підтверджує, що розворот іде сюди. Я про це вперше в вашій студії сказав в січні цього року, коли тільки був перший сигнал. Отже, питання тепер, куди чи ця динаміка затвердиться як курс, як політика, як усвідомлена політика. От поки що це не ясно. Фінальний висновок із цієї розмови, і взагалі, якщо дивитися на два роки президентства Зеленського, є такий, я трошки далі візьму. От в 2014 році, коли переміг повсталий Майдан і Росія розпочала вторгнення в Україну, Україна потребувала воїна, а обрала торгаша. Чи здатен торгаш бути воїном? Ні.
Порошенко доказав, що ні. Ні. У 2019 році... Я не радий почитати Оланда. Вибачте. Секунду. У 2019 році Україна потребувала вже не стільки воїна, скільки візіонера. Ну, найближчий такий образ, ну, такого, як Лі Куан Ю. Так? А обрала актора. Чи здатен актор бути воїном і візіонером? Питання риторичне. Хоча американська історія довела, що такі приклади можуть бути. Тому я би зараз не заходив аж так далеко. Побачимо. Я спеціально не очаровуюся ні Зеленським, ні його політикою. Я вже говорив тут і повторю ще раз. Я вважаю, що треба шукати альтернативу. Але куди буде рухатись Зеленський, я би це відслідковував дуже уважно, тому що від цього залежить, яку лінію поведінки обрати нам. І в даному випадку побачимо. Побачимо до кінця року, чи ці поодинокі приклади стали тенденцією. З моєї точки зору, особливість сучасної ситуації України, особливість цієї російсько-української війни, це чи не перший раз, коли Росія в цій війні не має в Україні соціальної бази. В попередніх війнах вона її мала, і ми програвали. Тут немає, Путін не має соціальної бази своєї політики в Україні. І тому він мусить засилати ззовні. Медведчук, наприклад, і все решта. І це означає, що в даному випадку Арестович не прав. То точно. Значить, не вдасться. Внутрішня консолідація українського суспільства є така, що російськомовне населення в своїй основній масі не вважає російський проєкт привабливим. Єдине питання, на яке нам треба відповісти, щоб українська візія стала привабливою. От що треба зробити. І якщо президент Зеленський буде невдалим президентом, то я боюся, що українське суспільство може поставити питання, що нам не потрібен президент взагалі. Ті шість були погані. Поганих президентів обираємо. І у всіх і тоді від'ємне. Буде поворот до парламентської республіки. Рівень довіри, недовіри. Ось що може статися. Або ми знайдемо людину, яка поведе націю за собою. Ось мені здається, в яку сторону ми маємо думати, а не тратити сили там на різних людей, які там речники сьогодні, завтра їх не будуть.